Вітаю, час новини на відкритому. У студії для вас працює Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події четверга дивіться просто зараз. Жовті сигнали світлофорів та довжелезні затори. Через візит прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, який приїхав до Дніпра на міжнародну конференцію Ukraine Invest Talks Дніпро, в місті до 16-ї години не працюватимуть світлофори. Зранку найскладніше було рухатися лівим берегом, Запорізьким шосе і Січеславською набережною, розповідають у соцмережах очевидці. Коли ж представницька колона дісталася місця проведення зібрання, ситуація на дорогах покращилася. Окрім прем'єра, на Ukraine Invest Talks Дніпро приїхали представники Офісу президента, очільники парламентських фракцій, мери українських міст, керівники облдержадміністрацій, бізнесмени та експерти. Мета форуму – популяризація інвестиційного потенціалу регіонів. Більше дивіться у вечірніх випусках новин на відкритому. Кількість нових заражених на ковід в Україні зросла. За минулу добу захворіли понад 3,5 тисячі українців. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Одужали майже 17 тисяч українців. Найбільше хворих у столиці – Харківській, Львівській, Київській областях, а також на Дніпропетровщині. У нашому регіоні діагностували майже 300 нових хворих на корону. Натомість одужали 625 мешканців. Лідери за кількістю інфікованих – Дніпро, Нікополь та Кривий Ріг. Завантаженість ковідних ліжок в госпітальних базах – 23%. Разом з тим в обласному департаменті охорони здоров'я кажуть, за останні два тижні захворюваність у регіоні знизилася на 16%. Ми за усіма показниками, за рівнем захворюваності, за обсягами обстеження пацієнтів, госпіталізацій, темпами та завантаженістю кисневих ліжок не відповідаємо зеленій зоні, відповідаємо чітко жовтій зоні. Ще 500 тисяч доз CoronaVac прибули в Україну. Тепер за чинним законодавством на чергову партію вакцини чекає лабораторний контроль. Це інактивований препарат, у складі якого неактивний вбитий вірус. Організм реагує на нього та генерує імунітет, кажуть фахівці. Вакцина надійшла в однодозних флаконах. Для повної імунізації від COVID-19 потрібні 2 дози. Інтервал введення – 28 днів. Температура зберігання ліків – плюс 2, плюс 8. Препарати не потребують особливих умов. Нагадаємо, раніше Україна вже отримала 1 200 000 доз CoronaVac із законтрактованих майже 2 мільйонів. Сучасного помічника отримали медики 16-ї міської лікарні Дніпра. Там встановили новий цифровий рентгенапарат та відремонтували кабінет для прийому пацієнтів. У медзакладі кажуть, це дійсно подія, адже попереднику рентгенографа було вже майже півстоліття. І апаратуру жодного разу не оновлювали. А от потреба в цьому була кричуща. За день в медзакладі роблять понад 1,5 сотні знімків. Тепер на дослідження медики витрачають до 3 хвилин. До того ж, зображення цифрові, що зручно для лікування, бо інформація потрапляє на гаджет моментально до фахівців. Пацієнт на столі, мгновенно відбувся знімок, зараз же на просмотрщики в травмпункті, в прийомному відділенні і во всіх відділеннях в ординаторських у нас стоять комп'ютери, просмотрщики так називаємо, де лечачі доктора бачать непосредственно мгновенно, що відбувається з больним і яке рішення потрібно прийняти. І в дальнішому оперативно вже займаються ліченням пацієнта. Я майже не відчув, що якийсь там час пройшов. Тобто такого чекання, коли воно закінчиться, не було. Просто швидко, зручно. Плюс 9 тисяч гривень Кабмін запропонував збільшити розмір підтримки до 50 тисяч гривень при народженні та усиновленні дитини, бо суму не переглядали 7 років. Відповідний законопроєкт підтримали на засіданні уряду, схема їх отримання не зміниться. 25% суми – 12,5 тисяч гривень родини отримуватимуть зразу. Решту протягом 3 років рівними частинами. Прем'єр наголосив, прямі виплати – це лише частина стратегії підтримки молодих сімей. Паралельно з цим покращуватимуть якість дитячої медицини, будуватимуть нові садки та школи, даватимуть можливість придбати власне житло в рамках програми пільгової іпотеки.
З 1 січня наступного року такий розмір допомоги буде збільшено з 41 тисячі гривень до 50 тисяч гривень. Це не остаточне збільшення з 2023 року, і в подальшому пропонується збільшення розміру такої допомоги на прогнозний показник інфляції. Ще одне рішення, яке ухвалили на засіданні уряду – академічні стипендії Кабміну для студентів та аспірантів. Їх отримуватимуть понад 120 людей. Кандидатів на урядові премії висували навчальні заклади вищої за погодженням з органами студентського самоврядування і вчених рад вишів. У розпорядженні Кабміну 99 студентів та 22 аспіранти. Розмір академічної стипендії для перших – 2480 гривень, для аспірантів – 7922 гривні на місяць. Понад 1200 випускників Кам'янського станцювали шкільний вальс, і для них пролунав останній дзвоник. Навчальні заклади міста організували свято, враховуючи карантинні обмеження. Одні школи влаштовували квести, інші – змагання та конкурси для випускних класів. Знімальна група відкритого побувала на урочистостях у колегіумі номер 16. Він один із трьох найкращих освітніх закладів міста. Як там вітали випускників – дивіться далі у сюжеті. Про шкільні роки їм залишаться спогади, ще фотографії. На останньому дзвонику випускники багато знімають вчителів, шкільних приятелів та однокласників. 60 одинадцятикласників залишають цьогоріч 16-й колегіум Кам'янського. Серед них і Дар'я. Дівчина хоче стати кореспондентом і мріє далі навчатися у Львові. Каже, окрім знань, ці шкільні роки подарували їй багато друзів та гарних емоцій. Запам'ятається назавжди мій перший клас та останній клас. Останній клас, на жаль, пройшов не весь у школі, але було дуже весело, багато спогадів залишилося. На святі також вітали переможців міських, обласних конкурсів та олімпіад. А ось одному з учнів за успіхи в навчанні вручили ще й грошову премію. Серед випускників цього року багато переможців олімпіад. Серед наших випускників є стипендіант президента. Серед наших випускників буде багато медалістів. Тому ми покладаємо на них великі надії. Представники профільного департаменту Кам'янської міськради розповідають, не лише колегіум має талановитих вихованців. Відзначилися й інші заклади. Тиждень назад буквально ми відзначали наших найкращих учнів-переможців Малої академії наук. 66 робіт нашого міста було надано на обласний конкурс, 33 здобули перемоги, а 7 наших учнів захищали честь Дніпропетровської області на рівні України і 5 стали переможцями. Цього року серед випускників Кам'янського понад 40 претендентів на золоті та срібні медалі. Однак крапки над «і» розставить зовнішнє незалежне оцінювання. До того ж, аби діти мали комфортний простір для навчання, місто крок за кроком ремонтує освітні заклади та оновлює їхню матеріально-технічну базу. Не виключення й 16-й колегіум. Зараз там триває реконструкція. На останньому дзвонику міський голова Андрій Білусов передав закладу 400 тисяч гривень. Їх витратять на нове обладнання для актової зали. Наш 16-й колегіум входить в тройку лучших учебних заведень нашого міста, є одним із лучших області. Спасибо за ваш самоотверженний труд, за те, що вкладаєте в дітей свої знання, передаєте їм свій опит. Я хочу поблагодарити батьків за те, що допомагають школі, за ваше терпіння. У Кам'янському до організації останніх дзвоників підійшли креативно. Заклади влаштовували на вулиці квести, змагання та конкурси, аби усі учні могли отримати на згадку море позитивних вражень. Юлія Демченко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Підкорили спортивний олімп. Дніпровським скелелазам допомогли рідні стіни. На домашньому чемпіонаті України наша молодь зайняла весь п'єдестал пошани. Золоті, срібні і бронзові медалі у трьох видах програми вибороли Софія Тимченко, Рафаель Казбекова, Анастасія Скідан і Єва Родіонова. Загалом за призи всеукраїнського турніру у Дніпрі змагалися майже 200 спортсменів із 10 регіонів. І це поки всі новини на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, вірте в краще і все буде добре.